Вітаю, шановні телеглядачі. Підсумки тижня традиційно ми підбиваємо з головою Верховної Ради України Андрієм Парубієм. Водночас хочу зазначити, що наш ефір ексклюзивний, адже ефіримо ми зі студії Ради Європи, що у Страсбурзі. Це Франція, де практично протягом тижня відбувалися двосторонні зустрічі спікера українського парламенту з високими європейськими посадовцями. А також у ці дні відбувалася європейська конференція голів парламентів. Отже, підсумки про візит до Страсбурга. Підбиваємо з Андрієм Проб'єм. Я вітаю вас, Андрій Володимировичу. Вітаю вас. Отже, як можете проаналізувати і підсумувати візит до Франції, до Страсбурга, і водночас зачепити головне питання це безвізовий режим. Це головне питання, яке ви піднімали з європосадовцями на зустрічах. І розуміємо, що вже є дати приблизні ухвалення цього рішення. Яким його очікуєте? Чи буде все таки воно для України позитивним? Зважаючи на те, що в Україні є різні розмови про те, що Грузії дали, нам не дали, можуть. Нам відмовити, які у вас очікування, що ви почули від європейців? Справді, питання отримання України безвізового режиму було питанням номер один під час мого візиту і його ставу на всіх зустрічах, які я проводив. І переконував європейських колег, що для України це питання носить не тільки технічний, а дуже важливий символічний характер країни, яка пройшла Майдан, де на баракадах поруч бликно-жовтими прапорами стояли прапори Європейського Союзу. І в розмовах із президентом Європейського парламенту і з багатьма депутатами, власне, ми обговорили, як найшвидше можна імплементувати цю власну угоду. Хотів би теж пояснити для українців, що тут нема жодної інтриги з тим, що Україна не виконала своїх зобов'язань. В тому аспекті нема жодних запитань. Європейці розуміють і усвідомлюють, що той перелік вимог, який був до України, а він був найбільший від усіх інших держав. Україна виконала повністю. Але, на жаль, процес надання безвізу Україні наклався часово з іншим процесом. З процесом, який ми знаємо як велика міграційна криза в Європі, коли багато європейських держав намагаються дати відповідь на ці виклики, які стоять перед Європейським Союзом. І ініціатива, яка сьогодні є в Європейському парламенті, домінуючою, полягає в тому щоб знайти механізм швидкого призупинення дії безвізового режиму для будь-якої держави. Наголошується тема не стосується України, а будь-якої держави. Тобто механізм, який би дозволяв швидко призупинити безвізовий режим. І європейці переконані, що імплементувавши цю норму, воно відкриє тут же рішення і питання по всіх інших безвізових рішеннях, які має прийняти Європейський Союз. Бо це рішення стосується не тільки України, а й кількох інших держав. І голова Європейського парламенту запевнив мене, що по Україні немає жодних запитань, немає жодних дискусій. Попередньо, часово це виглядає наступним чином. 29 вересня має бути засідання профільного комітету, на якому має розглядатись і імплементація механізму по призупиністю безвізового режиму. Наголошую, для усіх держав цей механізм має бути однаковий. І також питання про безвізовий режим для України. Якщо 29 вересня комітет зможе вийти на позитивне рішення, то президент Європейського парламенту запевнив мене, що в перший тиждень пленарної роботи Європейського парламенту, а це з 3 по 6 жовтня, це питання буде винесено в порядок денний, і ні в кого немає сумнівів, що воно набере необхідну кількість голосів. Тобто це той найбільш оптимальний і найбільш ідеальний сценарій для України, коли дане питання може бути остаточно вирішено в перший тиждень жовтня. Ми на нього розраховуємо, ми сподіваємося, з усіма друзями України, проводячи зустрічі, я просив сконцентрувати усі свої сили, щоб ми змогли чим швидше це рішення прийняти, і ми на це розраховуємо. Крім того, я дуже детально наголошую європейським колегам, що Україна не становить жодної загрози. Плані міграційної кризи для Європейського Союзу і наводив цифри, що Україна самостійно адаптовує кількість внутрішньопереміщених осіб в таку ж саму кількість, як і весь Європейський Союз. Мільйон сімсот в Україні і мільйон вісімсот на весь Європейський Союз. І нелегальної міграції, яка попадає в ЄС, з України йде тільки 0,1%. І тому жодної загрози і жодного ризику для Європи Україна не становить. Що стосується Грузії, то той факт, що були розділені доповіді по Україні і Грузію, має виключно технічний характер, як ми запевнили колеги. Просто Грузія не місяць швидше подала заявку, і, відповідно, не місяць швидше це питання було розглянуте. Тут нема жодних політичних передумов, нема жодних додаткових вимог до України, а є лише процедура, яка дуже детально виконується на рівні Європейського парламенту. Тому сподіваємось і розраховуємо. Що вже в жовтні рішення, до якого Україна так довго йшла, буде прийняте європейським парламентом? Ще одне таке гостре питання, і безпосередньо в Україні це досить таки різко сприйняли про перебування російської делегації на європейській конференції. Як ви оцінили той факт, що пані Матвієнко прибула і взагалі? Оцей факт, які коментарі вона тут робила про те, що з 2017 року парлам... парламентська асамблея Ради Європи може повернути російську делегацію у свою роботу. Як ви до цього ставитесь? Якою буде реакція України, якщо у випадку таке відбудеться? Не секрет, що Ради європейських політиків намагаються зробити все можливе, щоб повернути делегацію Російської Федерації в парламентську асамблею Ради Європи. Не секрет, що Російська Федерація робить все можливе, щоб можна було цей дипломатичний хід здійснити. Я це питання підняв під час свого виступу на конференції гулі Європейських парламентів і дуже чітко зазначив, що вважаю цю позицію неприйнятною, що Російська Федерація не виконала жодної з вимог, які були озвучені резолюціями ПАРЄ. Наголошую жодну з вимог, які можуть бути підстави для її повернення. Окрім того, я чітко зазначив в своєму виступі. Що Матвієнко є не просто парламентарій, вона є співучасник злочину, тому що вона особисто голосувала за приєднання Криму до Росії. Вона особисто голосувала за введення російських військ на територію України. Вона повинна нести відповідальність як співучасник злочину. І для всіх країн, які вважають, що верховенського права це і цінність, що демократія і гідність є найвищою цінністю. Для них не може бути компромісу в тих ключових базових цінностях Європи. Я звернувся до парламентаріїв, які, власне, говорять про відновлення діалогу з Росією, що у випадку з Росією, у випадку з Путіним, намагання вийти в компроміс, намагання задобрити агресора, воно заохочує ще більшу агресію, заохочує ще більш агресивні дії як в Україні, так і по всьому світу. Тому вважаю цей процес неприйнятним, чітко про це заявив, і дуже багато голів парламентів, виступаючи пі після мене, і з Польщі, і з Естонії, дуже чітко і виразно підтримали цю позицію. Ви зустрічалися з президентом парламентської асамблеї Ради Європи паном Аграмунтом і вручили заяву Верховної Ради і ноту протесту МЗС щодо невизнання виборів у Криму. Е, якою буде реакція? і Все-таки що йдеться у цих заявах? Чи зреагує Європа на це? Я цю заяву вручив і Генеральному секретарю Ради Європи, цю заяву вручив і комісару Ради Європи став людини, власне, як звернення українського парламенту до всіх європейських парламентів, до всіх міжнародних інституцій з закликом не визнавати результати виборів в Російську Думу. Те, що Росія хоче проводити вибори на окупованій території в Криму, воно ставить під сумнів в цілому легітимність цього органу і не може бути міжнародною спільнотою адаптовано. І тому дане звернення українського парламенту, яке було прийнято нещодавно, і ноту від Міністерства закордонних справ я передав фактично всім високопосадовцям і закликав їх, щоб вони і особистою позицією, і особистою ініціативою цю заяву максимально підтримали, і максимально її популяризували. І закликали інші європейські парламенти підтримати цю позицію. Що це означає, якщо от вибори отці визнають, який це потім буде результат для України? Це ж намагання Росії, це м'яка форма Росії, щоб змусити світ змиритися з окупацією, в тому числі і Криму. Це одна з форм. І тут світ повинен зайняти дуже чітку і тверду позицію. І до того ми і закликали наших колег. Кожен з них підтвердив. Бо в мене буквально щойно була зустріч президентом парламентської асамблеї Ради Європи. Він підтвердив, що в питанні Криму позиція незмінна, ніхто і ніколи не визнає Крим частиною Російської Федерації. І тому є всі підстави розраховувати на те, що і європейські парламенти, і європейський парламент підтримують цю позицію України. Пане голову, попри участь у європейській конференції голів парламенті, ви провели ряд двосторонніх зустрічей. Говорили також про двосторонні контакти, про двосторонню співпрацю безпосередньо от з паном Пленковичем ви зустрічалися, говорили про регіональну співпрацю у формі міжмор'я. Які тут можуть бути результати, як що тут в Україні світить? Я бачу в цій співпраці велику перспективу. Я того не приховую. Я давно про це говорю. Що регіональна співпраця для Європейського союзу є характерною. І вона тільки підсилює загалом ЄС в комунікаціях між собою. Зокрема, для України є дуже добрим прикладом співпраця парламентів північних держав. І дуже часто Україна бере в них участь. І ми цю тему проговорювали із спікером парламенту Норвезького парламенту. І я переконаний, що нам в нашому регіоні потрібна така ж сама щільна співпраця. Ця співпраця, за моїм переконанням, повинна базуватись на лінії. Балто-Чорноморського Союзу, країн Балтії, Польщі, України, Молдови, Румунії. Але ми дуже з повагою відносимося до ініціативи Хорватії, щоб це об'єднання було ширшим. Як жартують Хорвати, коли є Балто-Чорноморський Союз, є тільки Б і С, а має бути буква А Англіатика, АБЦ, щоб Англіатика теж була долучена до цього Союзу. І з великою прихильністю я ставлюсь до того, щоб цей Союз мав ширший формат. І для України є, напевно, велика позитивна інформація про те, що політична сила, яку очолює Пленкович, один з найбільших друзів України, здобула переконливу перемогу. Вже буквально за кілька днів він буде прем'єр-міністром Хорватії. Під час зустрічі я вже жартома спитався, чи може вже звертатись пане прем'єр-міністр. І це європейський політик, який надзвичайно багато зробив для допомоги Україні і для співпраці з Україною. І тому я переконаний, що регіональна співпраця за участю і Хорватії, і в форматі Міжмор'я надзвичайно перспективна. І в питанні транзиту, і в питанні побудови єдиної інфраструктури, і в питанні економічному, але і в питанні також і безпеки. Це питання надзвичайно має великий потенціал. І над тим питанням я буду і далі працювати. І я бачу, наскільки великий відгук від багатьох держав. Східної і центральної Європи і є, власне, відгук на цю ініціативу. І ми шукаємо форми, в яких може ця співпраця відбуватися. Поки що це форми більш парламентські. Це весь час м'якша форма, яка дозволяє знайти найбільш оптимальний формат для співпраці. І, власне, ми з П'єнковичем детально обговорювали і цей формат співпраці. Я дякую вам за інтерв'ю і вітаю з успішним візитом до Страсбурга. Дякую дуже вам. Шановні телеграмчі, нагадаю, що ми ефірли зі Страсбурга зі студії Ради Європи і спілкувалися, підбивали підсумки тижня з головою Верховної Ради України Андрієм Поробієм. Дякую за увагу. До побачення.